Йов, а ми продовжуємо. Я вас хочу познайомити ще з неймовірно для мене цікавою людиною. Це Саша. От. Я Саша, ми познайомились, до речі, у Львові на кемпі. А сьогодні поспілкувалися 5 хвилин і зрозуміли, що нам є про що поговорити. Так, і ми зараз в Вінниці. Саша прийшов в танцювальну культуру через свого сина. І не просто прийшов, а він допомагає танцювальній індустрії України, Вінниці розвиватися, робити цікаві речі. Саша, для тебе такі запитання. Три твої поради батькам, діти котрих займаються танцями. Ну, я думаю, що перше, це в будь-якому випадку підтримка своєї дитини у всіх напрямках стосовно танцювальної культури. Це не тільки йде фінансова частина, яка впливає там на розвиток дитини, а це і крім цього всього ще психологія, да? Завантажувати дитині, що це дуже круто і що танцювальна культура – це, ну, типу, дуже крутий вектор напрямку. Друга порада – не їздити з ними на змагання, тому що, до речі, діти починають хвилюватися в присутності батьків, як їм якісно виступити, і хвилювання в якійсь мірі відсоток збільшується. Тобто залежить від оцінки батьків, так? Так, так. Ти пропонуєш, типа, зменшувати цей ризик? Ну, як маленькі, то вони ще так не розуміють. А коли вони вже виростають, там, от у мене, наприклад, 13-14 років, він вже трохи усвідомлений, і він, навпаки, відчуває відповідальність, що тато біля нього є, і починає нервувати більше. То, на мій погляд, я його хочу зараз відпустити в своє плавання, щоб він сам починав рухатись і знаходити своє, і не розумів, що тільки треба там для батька виступати і так далі. Супер важлива порада. Ось. Ну і третя порада – це найголовніша, напевно, для мене, з точки зору, знову ж таки, як батька, навчити дитину такому вислову, який я вчу свій. Порядок завжди мені є клас. Тобто, має бути порядок у всіх процесах, які відбуваються з тобою. Коли ти будеш відповідальний і буде в тебе порядок, ти будеш ставати сильнішим, кращим і будеш більше перемагати. Фінниця за дисципліною, мені теж дуже подобається такий схожий вираз, що дисципліна, вона перевищує мотивацію. І до тебе я спілкувався з Олесею, і вона казала теж про системність, про планування і про дисципліну. Коротше, Solden Center про системність, дисципліну та планування. Це дуже важливо. Саш, дякую тобі. Дякую. Я сам як батько дитини 6 років, я повністю тебе підтримую, відчуваю і розумію. Ну і шановні батьки,